Всім привіт! Ви на каналі GSM Forsage. З вами я, Оленка, і це наша улюблена рубрика про українське. Минулого тижня ми вшановували пам'ять тих, хто постраждав від Чорнобильської трагедії, наймасштабнішої техногенної катастрофи в історії людства. Цей день також є способом нагадати усім важливість екологічного захисту планети. Тому сьогодні ми поговоримо про український топ екологічних рішень за рік війни. Навіть під час таких складних часів ми, українці, не стоїмо на місці. Так, український бренд Рекава створили одноразові стаканчики для кави. А що з тими, які зазвичай використовують? Вони дійсно схожі на паперові, але щоб зробити їх термостійкими, все рівно використовують пластик, який шкодить нашому навколишньому середовищу. Нові ж стаканчики Рекава складаються з кавової гущі, вторинної сировини з кукурудзи та яєчної шкарлупи. Ну і як вам таке? На тому бренд не зупинився і почав виготовляти горщики для рослин, які можна висаджувати у ґрунт разом з рослинкою, а ще екологічні ароматичні свічки. Рекава мають багато планів з використанням своєї технології переробки кавової гущі. По секрету, вони планують виготовляти увесь посуд, навіть ложки та виделки, щоб повністю замінити пластикові. Ось так. Хтось кавову гущу викидає, а хтось робить горщики та виделки, та ще й корисні для навколишнього середовища. Якщо до війни багато хто з нас і в обличчя не бачили оті всі генератори, то зараз їх вже бачили і чули всі. Ну а ще ми бачили, які викиди у повітря вони спричиняють. То який же ж вихід? У Центрі енергоефективних технологій Тернопільського національного педагогічного університету імені Гнатюка створили генератор-утилізатор, який працює на біопаливі. Наразі такі генератори забезпечують підприємство тільки тепловою енергією. Але в процесі виготовлення парові турбіни, що дозволять безшумно перетворювати теплову енергію на електричну. Коштують ці генератори, звичайно, нормально так. Від 1 до 4 мільйонів гривень, залежно від потужності моделі. Ну але окупність такого генератора всього лише 3 місяці. Тож підприємствам варто взяти до уваги. Ставимо лайк за таку розробку Центру енергоефективних технологій. Якщо думаєте, що нові розробки представляють лише в супернаукових центрах, то ви помиляєтесь. Ось, наприклад, звичайний хлопчина з Житомира Ілля Сидорчук створив килимок на основі п'єзоелементів. П'єзоелементи – це електронні компоненти, які здатні перетворювати механічні сигнали в електричні сигнали і навпаки. Наприклад, якщо на п'єзоелемент натиснути – або змістити його, то він згенерує електричний сигнал, який можна виміряти та використовувати для різноманітних цілей. Ілля з'єднав ці пластини між собою та випробував такий килимок на Житомирському водоспаді, засвітивши світодіод, перетворивши потенційну енергію води в електричну. Оце я розумію, оце так підхід до науки. Цей шкільний винахідник отримав друге місце на конкурсі «Екотехно України» та отримав право представляти Україну на конкурсі в США. І якщо вже заговорили про школярів, то варто згадати про Марію Годованець, ученицю 11 класу. Вона винайшла екологічний матеріал для пакування соломи, лушпиння та різних сільськогосподарських відходів. Цей матеріал, окрім пакування, можна використовувати і для одноразового посуду, який безпечно розкладається та не шкодить навколишньому середовищу. Така розробка минулому році отримала золоту нагороду на міжнародному інноваційному шоу «Інова». А що ж робити з повітрям, запитаєте ви? А відповідь вже є. Українська команда підприємців розробила пристрій «FeelWell». Це спеціальна технологія зниження шкідливих викидів від двигунів внутрішнього згорання. Цей пристрій, що внаслідок капіталістичного процесу, розриває вуглецеві зв'язки в паливі. Простими словами, паливо згорає в більшому обсязі. А знаєте, що найголовніше? Такий пристрій можна встановити на всі моделі авто. Дуже круто, враховуючи той факт, що з кожним роком зростає кількість використання персональних автівок. Українці вкотре доводять, що ми не лише сміливі, а й кмітливі і винахідливі, і бажаємо робити цей світ кращим. Пишіть в коментарях, який же прилад найкрутіший на вашу думку. І, можливо, також знаєте щось цікавеньке. Обов'язково поділіться з нами.
Не забувайте ставити лайк, якщо було корисно, підписуйтесь та тапайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. До нових зустрічей! Па-па!